Бункер. Частина 24. Це програма 4К на 4-му каналі. Мене звати Михайло Шаманов. Це Володимир Куріний. Ми працюємо для вас. Усім в бункері. Ми на карантині. Жорстко, Міша, я нагадую, дотримуємося карантину. Тому руки, будь ласка, один від одної на відстань 1.5 метри і працюємо. Отже, сьогодні будемо всю програму говорити про президента України Володимира Зеленського. Почнемо з того, що стережіться, президента навчили стріляти з лука. То він тепер озброєний небезпечний. Мабуть, тому у Хмельницьку не захотіли його штрафувати за відвідування кафе. Не так просто тепер взяти у Зеленського інтерв'ю. Бо для цього, принаймні, треба наздогнати його на велосипеді. Розкрито таємницю безсмерті Арсена Авакова. Виявляється, що Аваков кращий і немає альтернативи. Все. Потужний міністр, як сказав Зеленський. Давай про все-таки от те, що тебе вразило на цьому тижні. На цьому тижні, Міша, мене вразило те, як наша політика розкривається для нас під новими і новими кутами зору. Як президент розкрився, як міністр внутрішніх справ розкрився. От реально вони лідери нації. При живому Саакашвілі і Ляшку, ти розумієш, наскільки вони їх випередили в харизмі, в енергетиці взагалі, в порядку денному новин? Гарно стілиш. Почнемо з президентського луку. Україна святкує чергове досягнення президента. Так. Команди Зеленський підстрелив намальованого кабана. Давай подивимось. Так, а ну увага. Не знаю навіть як. Ні, окей, я хочу двома пальцями. Щось мені якось страшно, головне, щоб Зеленський в бік камери не направляв зараз лук. Я бачу. Де красний знак? Так, цілимося. І відпускається. А ну і. Добре. О! Куди попав? Куди попав? Ну я вам скажу. Я вже зрозумів. З першого разу майже ні у кого не вбив. Ну як так трішки. Ну не вбив вже добре. Ну бігти він уже не буде. Вбивати не може. Бігти в лапу попав, да, походу? А ну і що скажеш? По-перше, це Кам'янець-Подільський. Це фортеця. Фортеця українська. Це фортеця. Президент боронив Україну від кабанів, кабані, ти хочеш сказати? Точно. А чому на кабані не було георгіївської стрічки, я не розумію. Ну, принаймні російського. Ну так, образ ворога не допрацювали, звісно. Президент приїхав до Кам'янець-Подільського. Це так. Хмельницька область. Це вже крок. Крок, два, три, чотири, зійшов сам до фортеці. До Хмельницького. І каже, where is, how is my look? Look. А вони кажуть, I know. І далі йому look. Ти знаєш, мені от, в принципі, коли я бачу нашого верховного головнокомандувача на 6-му році війни, коли триває таке озброєння, ми посилюємо армію, ми витрачаємо мільярди гривень, 5% ВВП на оборонний сектор. І тут у нас президент з луком виходить. Ти знаєш, мені якось трошки страшнувато за нашу національну безпеку. Це називається діджиталізація. Тому що ти не знав, насправді стріла була самонавідною. Опа. Ні, ну щось в цьому є, ти знаєш, а ми ще ж не знаємо, що це була за стріла. Може, це вона була якась стріла чіпірована. Знаєш, зараз же ж, ну, ти як людина освічена, маєш знати, що чіпанув кабан. Зараз Білл Гейтс чіпірує всіх українців, щоб вони хворіли на коронавірус. Зеленський, він як людина, яка була в Америці, завербований Білом Гейтсом, він чіпірував кабана. Я одразу так відзначу, реакція оточення Зеленського, да? Да. Хоч, знаєш, оце як похоже, знаєш, коли дитинці там 3 роки, і вона там робить там щось перший раз, там фломастером щось намалювався. Ой, яка краса! Ой, яка
який молодець, утіпу-тіпу. Так само це стоїть президент, вистрягав, ну промазав, ну, ну не знаю, ну скажіть щось там, ну реально якось оці всі. Але можеш собі уявити, от, ну наскільки от ми любимо згадувати Віктора Віктора Федоровича. Да. Якби стріляв би Віктор Федорович. Хоча я не уявляю, там, ну окей, по пінькам він бігав. Він би в кабана ніколи не вистрілив, Міша. Віктор Федорович, він прекрасно розуміє, що... Він любив полювання. Він підтримує страусів, кабанів підтримує. Як він може... Козлов! Які нам постійно мішають жити. Тоже підтримує. Ющенка цього кота Леопольда трусливого. Пам'ятаєш, як він на нього казав? Тварин і світ. Це програма «В мірі животних». Цих козлов! Які нам постійно мішають жити. Здається, що, в принципі, наш президент промахнувся. Попав би в тіло кабана, ми б говорили, президент влучний. Тепер промахнувся, мені тепер здається, вся Верховна Рада так от збирається зараз і такі «Акела промахнувся! Акела промахнувся! Акела промахнувся! Ха-ха!» Ну це ти конкретно Шуфрича зобразив, а так там Верховна Рада як би так? Ні, це був Ківа. Ну, які висновки робимо? Президенту скільки ми ставимо? Ну, треба працювати над... Стайн уже новий важок! Мені здається, що президент почав виконувати свої дитячі мрії. Ну, от, наприклад, президент Білорусі хотів покататися на комбайні, на тракторі, да. Я не знаю, Тесла в нього є, ви як ви... І це заради цього? Грався в машинки в дитинстві, хірясь Тесла. Наприклад, там президент Росії політав на літаку, там побудував тигрів, з левеками політав. Стерхами. Стерхами політав. А тут от Зеленський каже, ви знаєте, стерхи зайняті, тигри всі у Юлі. Тигрюлі. Юзік спячку впав. Є лише лук. По-любому реалізовує свої дитячі мрії. Чого тільки ми страждаємо від цього, Міша? А ти що, страждаєш від цього? Да. В тебе заздрість і ревнощі. Ти теж хотів стріляти з моя, і бути президентом. Моя, може, мрія в тому, щоб у нас в країні все було з шоколаду, розумієш? Якщо ти там, ну, трохи подумай, да, над цим жартом. Подумай трохи. Робимо підсумки, бо ми зараз на 3 статті Кримінального кодексу наговоримо з тобою, Міша. Добре. Президент показав, що у нього тверда рука. І якщо треба, він будь-якому кабану поміж ніг попаде. Приб'є до стіни будь-якого кабана за одне місце. Так що не балуємося, дисципліновано себе поводимо. А от поради починаючим політикам-мисливцям, які також щось там стріляють, щось кудись цілять, їх приготував наш колега, бармен Володимир. Тож давайте подивимось і послухаємо. Привіт, друзі! З вами Вовка і мій відеоблог про все на світі. І сьогодні про те, як починаючому політику стати починаючим мисливцем. Починаємо, друзі, з того, що обираємо мішень. Якщо вам, наприклад, не до вподоби радикальна партія або особисто Олег Ляшко, обирайте що? Правильно, корову. Вона велика, рогата, в неї і влучити простіше. Далі, якщо вас просто тіпає від прізвища Янукович, щоб ви ще не вибачили все партії регіонів, обирайте страусів. Найпростіше тим, хто вже зараз в команді нашого чинного президента Зеленського, тому що він за вас уже обрав мішень. Це кабан. А найскладніше тим бідолахам, які все ще пам'ятають, хто такий Ющенко і чомусь його не люблять. Чому? Тому що влучити в бджолу дуже непросто. Йдемо далі, обираємо зброю. Тут все простіше і, як то кажуть, на поверхні. Чому? Тому що, якщо ти Олег Ляшко, що обрати? Звичайно, вила. Якщо ти Юлія Тимошенко, обирай гостру косу. Якщо ти голова Одеської адміністрації, нічого не вибирай. Подзвони в Нацгвардію, хай вони всіх стріляють. Позовіть, будь ласка, національну гвардію. Це був Вовка і мій відеоблог про все на світі. Сьогодні були поради починаючим політикам і починаючим мисливцям. Не дякуйте!
Хоча, що не дякуйте, дякуйте, поради кльові. Ну і рухаємося далі. І поговоримо про ще один івент президента нашого, який відбувся на цьому тижні. Власне, у телеграм-каналі Офісу президента оприлюднили фотографію, на якій зображений Володимир Зеленський за одним столиком із щонайменше 5 людьми. Коротше, давайте тут просто подивимось. Я зараз розкажу вам, що там за п'янка, що за канікул. Дивіться. Це картина робочого візиту президента до Хмельниччини. Власне, після того, як президент заїхав в Кам'янець-Подільський, постріляв з лука. Зеленського, врешті-решт, так виснажило полювання в Кам'янці-Подільському, що він заїхав до Хмельницької і вирішив попити кави в кав'ярні. Так от, як пояснювали в Офісі президента, вони йшли містом. Тут хтось сказав, а давайте це саме по кофійку бахнем. І вони вирішили зайти от у цей заклад, який бачимо на знімку, і усілися за стіл в п'ятьох. Тут от, давайте, кого ми там знаємо? Ну, оце зліва – це такий масивний молодий чоловік. Єрмак. Половина голови, так, да, це голова, як би так, перепрошую за тавтологію, половина голови, голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ну, власне, Сергій Трофімов, заступник голови АП, потім президент Володимир Зеленський і справа ще голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет і мер Хмельницького Олександр Сімчишин. На фоні стоїть за барною стійкою, можливо, він був барменом у цій компанії, Міша, може ж таке бути, правда? Стоїть головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Подивись на погляд. Подивись на погляд Ляшка, він в шоці. Ляшко, звісно, да, думає просто, об це. Знаєш, він такий російською мовою обескуражен. Але! Ану, що? Да. Знайшов ще одну людину? Ні, ану, хто? Дивись, правий верхній кут вушко стерчить. Охоронця, мабуть, да? Молодець, це охоронець. Він охороняє президентську каву від чаю. Ну, в даному випадку він, мабуть, прослуховує, раз одне вухо його в кадрі, він прослуховує, щоб не було таємних розмов. А після цього, як опублікували фотографію, здійнявся скандал. Президента звинуватили в тому, що, по-перше, він порушує умови карантину, бо за тодішніми умовами не можна було сидіти за столиком більш ніж в чотирьох. Тобто, якщо п'ятий підсідає, то вже він має скидуватися по 17 тисяч гривень. Далі, не можна, в принципі, було на той момент, ресторани закриті були. Підсідає, мають всі п'ятеро платити чи останні? Ні, платить останні, як завжди так. Да. Дивись, один тільки Ляшко, коротше, мудра людина, просто відійшов в сторонку і типу, ні-ні-ні, мама, я не з ними. Це мальчики курили, я стояв тільки, стояв поруч. Да. Дивись, по-перше, Зеленський визнав свою провину. Його запитали, взяли, так сказати, за президентський стандарт, ну, запитанням журналісти, я тільки про це. І сказали, типу, що ж, Володимир Олександрович, витворяєте? Він пояснив, мене просто запросили, я йшов, мені сказали, давайте зайдемо, вип'ємо по чашечці еспресо. Він не відмовився і готовий каже, якщо що, я можу заплатити штраф. Питання, можу, знаєш, а хто може штрафувати президента? Він, звичайно, Аваков. Ну, це має якийсь потужний бути міністр. А Аваков такий думає, ні-ні, я запишу на ваш депозит, а потім якось розробимо. Все буде, пане президенте, відпочивайте, кава смачна. Це як в сільському магазині, знаєш, просто записують в зошит на тебе, да, там, на мене там плюс, да, плюс дві бутилки горілочки. А ти знаєш. Так, звісно, ти ж. Що, Міша, ми з цього приводу думаємо? Давай вирішувати, ми це засуджуємо. Чи ми все ж таки на боці президента? Дивись, в мене є конспірологічна версія. Завжди, коли президенти будь-якої країни відвідують якийсь заклад, так, це дає певну рекламу цьому закладу. Так. Або антирекламу. Так. Це реклама закладу. Думаєш? Я впевнений. Ну, давай згадаємо, Барак Обама там приїжджає кудись перекусити, фастфуд, і потім, ей, фастфуд, а стілець підписує, тут був Обама, в туалеті пишуть, значить, сюди дзюрив Обама. Ну, в російських туалетах про Обаму трохи інше пишуть. Абсолютно. Обами тут не буде, отак от. Тобто думаєш, що це Зеленський трохи вирішив підзаробити, 1500 гривень заїхав за рекламу. Там же ж за столом сидять губернатор і мер міста. Да. Вони ж знають, який заклад, тобто вечір перед цим днем він збирає всіх рестораторів, значить робить аукціон. Завтра я хочу президента завести на каву. Значить, 10 тисяч раз. Десь і потім, ну, акціонт виграє оцей, виграв, мов, вже цей ресторан, тобто мер або губернатор, вони йшли, кажуть,
Власний ресторан, давайте зайдемо. Угу. Кава а смачна. Ж, немає літньої площадки, давайте тут. Там всередині вже літо. Так. Там круглий рік літо. Диви, тому саме такі в них морди довольні, дивись, в цих місцях. Такі вони трошки на посмішках. Я такі. Думаю, їх вже нагодували і просто зняли каву. Ну там же ж не будуть фотографувати, як президент їсть. Ну, звісно. Кабанчика. Да, да, да. Ну, що сказати? Дивіться, ніхто не в масках, по-перше, порушення. Маска лежить на столі. Ти уявляєш каву пити в масці. Та я ж кажу, Зеленського я можу зрозуміти, що п'є маску без кави. Але що інші сидять без масок? Розумієш? Маску без кави. П'є маску без кави, п'є каву без маски. До речі, Міша, потім Ляшко виправдовувався і говорив, що, мовляв, не сприймайте це як порушення, сприймайте це як інспекції. Де біла рукавичка Олі Фрейму? Де? Чи Миколи Тищенка? Миколи Тищенка. В принципі, що це за відмазка? Це була інспекція, я не знаю. А коли п'яний депутат їде по Обухівському шосе 300 км в час... Він інспектує поліцію. Наздожене чи не наздожене? Зупинять чи не зупинять? Стріляти будуть чи ні? Він інспектує врата рая. Наскільки швидко можна дістатися? Він зупинило, він каже, молодці хлопці, давайте за ліковку. Це був слідчий експеримент. Це був експеримент. Ну, от виходить, що так можна, в принципі, виправдовуватися усім. Ідеш отак от в парку компанії 20 людей, тебе зупиняє патруль, ти кажеш, а, все, молодці, хлопці, молодці, це інспекція, ми проінспектували. Так, да, поліція каже, ну вибачте, президента інспектувати можна, а вам давайте сюди бабло. Ми засуджуємо такі інспекції, Міша, да? Так. Але з президентом кави, звісно, би випили також. Я ні. А я б випив би. Бачиш, тебе не взяли. Я зараз підвожу до іншої теми, що президент вирішив на День журналіста випити з журналістами не кави. А потім розкажу чого. Але спочатку потрібно було покататися велосипедом. От після року свого правління Зеленський нарешті пересів з кортежа на велосипед. Не в місті, не на, дорогу, не на роботу, да? А з нагоди Дня журналіста вони вирішили покататися з журналістами, да, у президентській резиденції Залісся. В зустрічі брали участь понад 30 журналістів. Спочатку журналістам запропонували покататися з президентом на велосипедах по території резиденції, після цього годували коней, а потім президент покликав всіх на невеликий банкет. Давайте спочатку подивимось, як це було. А ну, викай. А ну-ка, так, що там, що там, що там? Ого, воно стрілочкою, це я бачу, Міша, це Володимир Зеленський. Так виглядає кортеж президента. Це куди Міша Ткач вклинювався. Ні, тут просто за кущами зараз біжить взвод таких автоматчиків. Як за Кім Чен Ином, так? Цікаво, як це оператор знімав? Телефоном. Це вже везуть, здається, вдареного оператора. Ні, навіть, бачиш, перекинуся словами з головним велосипедистом групи. Ні, ну диви, президент міцно тримає штурмал. Це ідеальне місце для велосипеда. Так, так і є. Це навмисно було таке запитання, яке не потребує відповіді. Тобто, це ідеальне місце. Бачиш, це насправді все. Журналісти формують запитання. Це ідеальне місце для велосипедної прогулянки. Це ідеальне місце для вас, пане президент. Ви ідеально просто от в картину вписуєтесь. Це ідеальне сідло. Велосипед, до речі, знаєш, скільки коштує? А ну? 3,5 тисячі євро. Ого, нічого ну, собі. Мабуть, ну, може собі дозволити. Можна було якогось нормального... Італійський ровер. Та, ну, це... Можна було Део купити врешті-решт. Та можна було нормального літовця купити. Ти що, там аудюшка якась... Део Ланос. Підтримай українського виробника. Дивись, ну мене трохи насторожує, що в нас всі президенти возять журналістів кудись в ліс. Пам'ятаєш, Янукович також збирав там і по пінькам пригав.
також це десь не це ж неподалік, там залізся, Межигір'я, да, це все один. Це щось нездорове, здається, ні? То нормально. Мене дуже лякає, коли президенти в нас возять журналістів в ліс. Понимаєш? Ще повертають назад всіх. Ну, от одне тільки. Але це не факт. Знаєш, коли там приїхало 30 людей, виїхало 25. А п'ятеро просто кажуть, ми залишаємось тут жити, у вас тут так гарно. В принципі, президент повертається, да, до свого, як це, тотемного образу, да, до свого первинного, да, такого маскулинного. Він народного. Тримає штурвал в руках. Знаєш, велосипед то, ти от говориш. Скажи, що ти говориш, це називається руля, не штурвал. Міша, це ти так говориш, бо ти маніпулюєш. Ти займаєшся пропагандою, бо це велосипед був не європейський за 3,5 тисячі євро, а це був велосипед Україна. На якій сидить дупа Зеленського. Його руки тримають руль. Це називається тил Зеленського. І він везе нас в щасливе майбутнє. Це я трохи перевтілився в Сергія Пояркова, як ви зрозуміли. Я думав, в Дмитра Гордона. Але, розумієш, попередили журналістів, що буде зустріч з президентом незвичайна. Угу. Ну, тобто, як це відбувалося? До речі, персонажі майже ті самі. Які що були з Януковичем? Ну, я тільки Шустера пам'ятаю. Савік Шустер, Дмитро Кисельов. Дмитро, думаєш, да, з Москви приїхав? Євгеній. Євгеній, точно. Дмитра Кисельов був, він в кущах сидів. І казав, ядерний пепел. Хунта бандеровці. Ну да. Да, його теж запросили, мабуть, але він не приїхав. Ні, ну Дмитра Кисельова можна, в принципі, було би запросити. Чому? До лісу, в принципі. Так. Чому ми не побачили Дмитра Гордона? О, цікаво. Мені здається, що ну, це ж справжній ліс, там є сови, там є хижі тварини. Вони би коли побачили, просто у Дмитра Гордона така характерна дуже зачіска, вона блищить. Да? І вони могли би видати своє перебування у цій точці, і там злетілися би тварини подивитися, що це за діско-шар такий їздить по лісі на Володимир, я тобі скажу, велосипеді. Шеймінг найвідомішого, найвеличнішого журналіста України. Ні-ні, я Дмитра Ілліча поважаю. Тут все нормально. Виходить, що у Порошенка були три, да, основи його правління. Віра, мова і армія. А в Зеленського що? Велосипед. Лук. Коні. Коні. Були потім. Годували коней потім. Годували коней. До речі, цікаво, що це не просто коні. Ну, тобто Залісся – це офіційна резиденція президентів. Да, і да. Там на конюшні Державні коні. Це державні коні, але це коні подарунки. Тобто, президенту дарує коня, то він все одно зберігається. Тобто, президент, коли йде з посади, ну, да. Там іде з посади Порошенка, він каже: я коней своїх заберу. А каже: ні, не можна. Коні держави. Коней на переправі міняти не можна. Ну, але знаєш, мені здається, коні, коли побачили результати виборів, вони здихнули з облегченням, бо Петро Олексійович все-таки більш потужний президент, ніж Зеленський. Тому їм вони так налегке зараз катаються, мені здається. Але каталося на конях лише Юлія Мєнділ. Ага, отак. Тобто, ну, правильно, в принципі, що. Показала, що може осідлати жеребчика. Ні, ну це ми побачили, як вона Сергія Андрушка ще тримала, руками не пускала до президента. Вона, в принципі, жеребчиків осідлати вміє. Міш, давай одразу, по суті, да, до головного. Ми всю цю історію затівали тільки раді того, щоб наш колега Володимир, наш бармен, він от дав поради політикам, які стріляють, да, і він тепер точно
дасть поради політикам, які вчаться кататися на велосипеді і, в принципі, хочуть опанувати на якусь основу сучасної політичної науки. Бо нині політик без велосипеда – це вже хто? Ніхто. Тому, друзі, увага на екран, дивіться, щось корисне і для себе знайдете. На екран дивіться, я ж попросив. Привіт, друзі, з вами Вовка, мій відеоблог про все на світі. Сьогодні хочу дати кілька корисних порад політикам, які хочуть так само кльово ганяти на байку, як наш президент. Да, так і є. От ти наче вже й політик. От ти наче вже й на велику вмієш кататися. От наче тебе вже й Зеленський кудись запросив на прогулянку. А який велик обрати? Зараз розкажу. Шосейник. Дуже худий і дуже швидкий. Кльово підійде політикам, у яких дії і слова обганяють думку. Ну, тобто, ви ж розумієте, спочатку кажеш щось або робиш, а потім вже думаєш, якщо взагалі думаєш. Ну, мені здається, що от для ліківи непоганий був би варіант, якщо сейник, да. Електробайк – не дешева штука. Тому що, окрім велика, ти ще маєш сплачувати за електроенергію. О, як там щотчик буде крутить. Не кожен собі може дозволити. Ну, хто може точно розкошелитись на таку штуку? В голову тільки приходить голова комітету з енергетики Андрій Герус. Далі. Маунтбайк. От його я не раджу політикам-початківцям. Чому? Тому що його вже обрав президент. А конкурувати з Зеленським, ну, самі розумієте, він же ж тепер вміє стріляти з лука. Побережіть себе. Оце і все, мої дорогі. Не забувайте про шоломи. Тримайте свої насоси в сухому місці і теплому. Катайтеся на здоров'ю. Це був Вовка і мій відеоблог про все на світі. Вовка не розказав, але було б цікаво, щоб ще такі майстер-класи стрільба з луку на велосипеді. Тріатлон такий, так? Да? А чим що тримати? Воно, а самураї як? От так от на конях з луку стріляли дуже чудово. Підожди, так, а як це, якщо двома руками тримаєш лук, то чим ти тоді управляєш? Ногами. Ногами, да? Далі йдемо, поговоримо не президентом єдиним. Цими тижнями жила країна. Є в нас ще один дуже яскравий персонаж. На цій же зустрічі журналісти, ну, знаєте, так скористалися ситуацією, розкрутили президента на відвертість, запитали його про Авакова. І Зеленський зізнався, що в його житті не було кращого міністра МВС, ніж Арсен Борисович Аваков. Далі цитата. Я розумію, через що страйки, але я чесно і відверто відповідав на питання. Якщо людина взялася за щось реально сенсаційне, гучну справу, вона має справу довести і не має кидати, як я боявся, щоб через звільнення Рябошапки у нас... Ні, Зеленського читати не можна. Тут, не знаю, це треба слухати. Коротше, головна думка президента там була в тому, що, ну, типа він все розуміє, але Аваков залишається. Треба завершувати гучні розслідування. Так, треба. Знаєш, логіка цікава. Мені здається, що якщо, наприклад, там зібрав би він групу таку, знаєш, певну фокус-групу. Да. І всі кажуть, так, а хто хоче бути міністром внутрішніх справ? І каже, я, так, а давайте так, пропонуйте, які справи ви хочете розслідувати. Каже, значить так, я хочу розслідувати справу вбивства Кеннеді. Беремо, все. Поки не закінчиш, ми тебе не звільняємо. Безпрогресний варіант. В Америці був би вже більш 50 років, би міністром би вже був. Да. Американці наївні люди, от вони не розуміють, да, політичних технологій. А потім, знаєш, таке презентація Джона Кеннеді вбив Майкл Джексон. І все, якби коло замкнулося. Так. Да.
І Вісяк уже якби... Вісяк був би точно. Не знаю, мені здається, що Аваков чи то забрав паспорт в Зеленського, чи тримає його дітей в заручниках. Мені здається, ну щось точно там не чисто. Чимось він його шантажує, що Зеленський з таким пієтетом ставиться до Авакова, якого, здається, всі критикують. Мене лякає фраза «Авакову немає альтернативи». А ви спробували от хоча б уявити, Володимир Олександрович, когось на місці Авакова? Ну, наприклад, Олега Ляшка. Опа, радикальний міністр, знаєш. Щоб у нас в кобурах були не пістолети, а вила такі невеличкі, да, в наших поліцейських. Мені здається, що по-любому Зеленський десь проштрафився, щось порушив, і Аваков його, коротше, тепер прив'язав до якоїсь справи і також тримає на гачку. Не знаю, давай думати. Мені здається, що от ти бачив, їздили... Інтриги, скандал, розслідування. Це Дмитро Кисельов якраз сидить в кущах і так... І плете їх, да. От дивись, ми ж побачили, Зеленський пересувався в лісі кортежем, і це вже, по суті, порушення правил дорожнього руху. Ти бачив, скільки там велосипедів було, їхали лісом? Вже порушення, штраф, вже 250 гривень можна. Ти думаєш, там в лісі вже запрацювала система відеофіксації? Обов'язково. Звісно, обов'язково. Режимний об'єкт. Там камери вбудовані білочкам в голови. В очі. Так. Да. Ну, по-перше, те, що ми сьогодні говорили, пив каву 17 тисяч гривень. Для президента, я тобі скажу, з його зарплатнею, це ну, майже вся зарплата. Продасть велосипед, заплатить штраф. Ну, виходить так. Дивись, по-любому в нього ж велосипед, ми ж розуміємо, що, мабуть, на літовських номерах цей велосипед також якось в обхід там зареєстрований, розтаможений. Тому, коротше, Зеленського є за що тримати, мені здається, Аваков там прищучив його крепенько штрафом. Угу. А все-таки, ну, навіщо Зеленському Аваков? Ну, Міш, а що? Ти так кажеш, навіщо? Наче це якась непотрібна річ. Ну? Потрібно, ні, звичайно. Ти що? Це потужний, потужний міністр. Хто б ще насмілився, скажи, в нашій країні отак взяти і плюснути водою в Саакашвілі? А зараз Саакашвілі, до речі, кажу, все нормально, працюємо. Працюємо, все окей. Давай розробимо ставки, скільки Аваков ще протримується на посаді. Багато. Давай так, до третьої світової. Такої цифри нема. П'єм, Міша, за що? За те, щоб бі-пі-пі-пі-пі тривало і далі. Арсен Борисович в нас є. Здоров'я Михайлу Ніколозовичу. Хай українська політика буде цікавою і стабільною, як кар'єра Арсена Авакова. Гарний тост, за це я вип'ємо. Щоб у нас у всіх... Коротше, було так все стабільно, як все стабільно у Арсена Борисовича. Це була програма 4К на 4-му каналі. Для вас її провели Михайло Шаманов. І Володимир Куриний.